Окупанти не припиняють бити по українських містах і селах. Вночі російські загарбники з Градів атакували Нікополь, що на Дніпропетровщині. Місцева влада повідомляє про 20 прильотів реактивних снарядів. Троє містян поранені, 58-річний чоловік у лікарні. У місті понівечені 11 п'ятиповерхівок до 40 приватних будинків, дитячий садок та будинок дитячої творчості. Внаслідок ворожих обстрілів поранені двоє жителів Миколаєва. Пошкоджені житлові будинки. Зранку рашисти з мінометів гатили по Білопільській громаді на Сумщині. Інформації про жертв та постраждалих поки немає. Внаслідок учорашніх обстрілів по регіону до лікарні потрапив 52-річний чоловік. З танків, мінометів, артилерії та градів ворожі війська усю ніч обстрілювали Донеччину. Відомо про 5 загиблих та 14 поранених. В районі Пісків ведуться запеклі бої. На Херсонщині окупанти намагаються повернути втрачені позиції та продовжують атакувати сусідні регіони. Під вогонь російських військових потрапили Білогірка, Іванівка, Потьомкине та Осокорівка. Триває підготовка до псевдореферендуму. Російська Федерація масово перекидає війська на південь. Починається нова фаза війни, заявляють британські розвідники. За оцінками аналітиків, найінтенсивніші бойові дії змістяться на фронт протяжністю близько 350 кілометрів від Запоріжжя до Херсона. Довгі конвої російських військових вантажівок, танків, артилерії та іншого продовжують рухатися з Донбасу на південний захід. Є повідомлення про перекидання сил з окупованих Мелітополя, Бердянська, Маріуполя та материкової частини Росії через Кримський міст до Криму. Українські військові, розповідають в огляді, продовжують бити по тилах противника, обираючи цілями мости, склади боєприпасів та залізничні вузли на окупованому півдні. ЗСУ випалили щонайменше 6 російських складів боєприпасів на Херсонщині. Ворожі схорони були розташовані у Береславському та Херсонському районах області. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Наші захисники та захисниці також уразили 2 пункти управління 76-ї десантно-штурмової дивізії та 49-ї армії в Чорнобаївці, командно-спостережний пункт ворожої БТГ в Брускінському та районах зосередження озброєння і техніки в Олешках. Остаточні втрати ворога уточнюють. Підтверджені втрати ворога: 79 рашистів, 4 танки Т-72, 2 самохідні ГАУ-800С та арт-установка, радіолокаційна станція та командна штабна машина, 10 одиниць броньованої та 11 іншої автомобільної техніки. Збройні сили України лише за добу знищили 250 окупантів. З початку повномасштабної агресії в Україні загинуло вже 41 900 російських військових, повідомляє Генеральний штаб. Найбільше втрат протягом учорашнього дня противник зазнав на Донецькому напрямку. Танків – 1802, бойових броньованих машин – 4051, артилерійських систем – 955, РСЗВ – 260, засоби ППО – 127, літаків – 223, гелікоптерів – 191, автомобільної техніки та автоцистерн – 2970, кораблі та катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 744, крилаті ракети – 182. Спеціальна техніка – 85. 361 дитина загинула внаслідок повномасштабної агресії Росії проти України. Ще 702 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це сповіщають в офісі генпрокурора. Ці цифри не остаточні, оскільки підрахунки в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях досі тривають. Загалом від рук загарбників постраждала понад 1000 неповнолітніх. Найбільше у Донецькій, Харківській, Київській, Чернігівській та Луганській областях. Через бомбардування та обстріли збройними силами РФ пошкоджені понад 2000 закладів освіти, з них 230 зруйновані повністю. Польський автобус потрапив у ДТП в Хорватії, щонайменше 11 загиблих. Багато пасажирів отримали травми, повідомляють хорватські журналісти. Аварія сталася близько 5:40 ранку на трасі А4 на півдорозі від кордону Хорватії до столиці Загреб. За словами свідків, автобус на польських номерах з'їхав з дороги у кювет. На місці працюють кілька команд рятувальників і поліція. У польському МЗС повідомили, що усі загиблі – громадяни Польщі. Через аварію у напрямку Загреба працює тільки одна смуга.
Ізраїль мобілізує 25 тисяч резервістів. Міністр оборони Бенні Ганс схвалив відповідний проєкт наказу у зв'язку з ситуацією у секторі Гази. Резервістів призивають до Південного командування підрозділів протиповітряної оборони, командування тилу та бойових частин. Також призивають офіцерів. За словами Ганса, сили оборони готуються до всіх сценаріїв на усіх фронтах, включаючи північ і центр країни. 5 серпня ЦАХАЛ оголосив про початок операції «Світанок», яка спрямована проти палестинських радикалів. Угрупувань, що діють у секторі Гази. Вночі Ізраїль завдав ударів по десятках цілей палестинського ісламського джихаду, знищивши, зокрема, одного з його керівників.